Давайте зізнаємося, є ті, хто люблять спати, є ті, хто сном захищаються, а є ті, хто просто не знає, що робити і лягають спати. Сьогодні день абсолютно кожних людей, тому що сьогодні день любителів поспати, а поспати люблять абсолютно всі, навіть ті, хто каже, о, сон не для мене, сон для вас, це 100%. І тому про цей, про сон, саме про сон, я правильний сон, проблеми зі сном. Ми вирішили поговорити із психологиною. Наталія Поступальська, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, що ж таке сон і як психологія впливає на здоровий сон або нездоровий сон? А можна я одразу поставлю запитання, а чи любите ви спати? Звісно. Як а ви задумались так? Я зараз подумаю. Я просто подумала про те, чи взагалі можна слово «любити» пристосувати до слова «сон». Сон – це природній процес. Оскільки так побудована психіка людини, в певному ритмі ми працюємо, відпочиваємо, так діє наш організм, так діє природні про якісь процеси. І сон – це природній спосіб для того, щоб відпочити від тривалого якогось там роботи, дії, чи так. Взагалі, згадаємо піраміду Маслоу, да? Базові потреби. Угу. Базова потреба – це у вісні, у відпочинку. Це базова потреба, яку треба реалізовувати, да? З цим ми приходимо в цей світ. До речі, хочу вам сказати, що за сон відповідає є частина головного мозку, яка відповідає за сон. Ви знали про це? Так, я, знаєте, тільки знав це. Я читав книгу фантастично, і там якраз було розказано, а я потім вирішив перевірити цю інформацію. Фантастика, вона ж пишеться з життя, да? І оце рептильна частина, да? Ось вона відповідає безпосередньо за оці процеси сну, і вона формується, до речі, як зачинають людину, да? То з самого початку формується саме ця рептильна частина. Угу. Тому сон і все, що стосується сну, ось це там, в цьому головному. І сновидіння все туди, так? Сновидіння, про це, я маю на увазі стан сну. Ага. Да? Тобто фізіологічний стан. І треба розуміти, що люблю, не люблю, але це потреба, яку треба реалізовувати. Оскільки без сну тривали виснаження, да, і відсутність сну, вона може призвести таку негарну таку справу з людиною пограти ось такі. Ми просто неодноразово говоримо в студії, в житті про якість сну, про те, скільки треба спати. Хтось каже, що є стала величина для всіх, хтось каже, що це індивідуальна річ. А що скажете ви? І от як зробити так, щоб це, знаєте, психологічно нам не шкодило? Ми маємо розуміти, що якщо ми розмірковуємо про сон, ми маємо враховувати, по-перше, індивідуальні особливості, це звичайно, вік людини, в якому емоційному стані знаходиться, в якому психологічному стані знаходиться людина. Психологи, науковці кажуть, що для дорослої людини треба 7-8 годин сну, для підлітка десь 8-10 годин. Для дітей більш молодшого віку трошки більше. Для малюків, немовлят, їм взагалі треба 17 годин спати. Угу. Тому все залежить від віку, в тому числі, або в першу чергу. Крім того, буває таке, що хочеться протягом дня відпочити. І от тут треба дуже обережно, тому що не більше години. А не більше години? Да, години. Тут такий момент, коли, в обід хочеться поспати, ти думаєш, а чи правильно це зробити, краще себе пересилити, десь бути продуктивним. А з іншої сторони, ти думаєш, якщо організм просить, то, можливо, і треба. 20-30 хвилин протягом дня, якщо поспати, це дуже-дуже на користь. І це про здоров'я. А я читав інформацію, що люди, які сплять в день, є ймовірність захворіти діабетом. Це міф чи правда? Я не чула про це. Більша схильність. Ось я... можливо, є якісь там дослідження. Я ніколи не зустрічала це, такі дослідження з приводу того, що денний сон якось може впливати на
розвиток або до цього захворювання цукрового діабету? От в мене є період в житті кожного року, коли у мене такі, я називаю це емоційні гойдалки, коли багато емоцій віддаю, мало їх отримаю. І в мене тоді йде проблема з безсонням. Тобто я практично не сплю. Як подолати таку проблему? Ну, що стосується емоційних гойдалок. Тобто я можу так порозмірковувати про те, що, напевно, мова йде про певний перманентний такий стресовий стан. Ні, це я дарую позитивні емоції. Ага. Ось, але не відновлюєтеся ресурсно. Так, мало сну, дороги багато. Тоді вам ваша психіка каже стоп. І таким чином вона захищається і призводить до того стану, в якому ви знаходитесь. Ви не можете заснути. І дійсно це так буває. Тобто, як провалення в такий сон тривалий, да? Так і відсутність сну. Ну, щоб ви розуміли, що то ще те це не про здоров'я. Угу. Угу. А як тоді зробити так, щоб, знаєте, ми кажемо, денний сон 20-30 хвилин, це можна, не більше години, а намагатися дотримуватися режиму сну? Звичайно. От, знаєте, я переб'ю вас зараз. Іноді буває, люди кажуть, от вихідний день, і я, значить, подовше посплю. Да. Але в понеділок, да, ну, встати неможливо. Оскільки ж за два дні оцей ритм, він збивається. І зазвичай я раджу не нехтувати оцим режимом і протягом вихідних днів. Тобто, якщо ви лягаєте, наприклад, ну, бажано до 11-ї, так кажуть науковці, медики, до 11-ї лягати спати. От якщо ви так там о 10-й, об 11-й лягаєте, то і у вихідний день намагайтесь зберегти цей режим. І це дасть можливість в організму працювати в певному алгоритмі. Угу. Угу. І на вихідні просто десь на годинку довше можна поспати, правильно? У мене дозволи питання. Це бажання. Просто ви кажете, що вихідні не можна подовше поспати, але знаєте, так, ну, ми о 5-й прокидаємося, думаю, вихідні, відісплюся. Тепер думаю, що о 5-й знову прокидатися? Ангеліна, якщо ти будеш таке казати, можна на годинку більше поспати, це на твою психологію, на твій сон краще не повпливає. Знаєте, я тут, мені на думку спала така ідея, яку я вичитала, це не моя ідея, але я вичитала її в інтернеті. Не треба плутати відпочинок з реабілітацією. Так. От якщо вам хочеться просто лежати і нікого не бачити, да, і от просто нічого не робити, і щоб ніхто не зачіпав, і люди не ходили повз, це про реабілітацію. А, і це нормальний стан? Все залежить від того, що вас привело до того, що вам треба реабілітація. Ну, це ж, ну, я знов таки скажу, що це не про здоров'я. А коли ми говоримо про відпочинок, це нормальний сон, це своєчасне засинання. Це, до речі, хочу вам сказати, якщо, ну, так кажуть науковці, що краще, якщо ви засинаєте там протягом 5 хвилин, після того, як лягли спати. Ну, це не дуже добре. От в нормі, десь я дуже обережно ставлюся до поняття норма, да, але 10-15 хвилин до сну. Угу. І от тоді йде провалення в сон, в цей стан сону. Про що я говорила? Ми говорили з вами, що ви дали мені дозвіл на цей сон, і треба відрізняти реабілітацію від саме... Так, да, а до речі, а якщо вам хочеться поїхати щось побачити нове, піти на якусь виставу в театр, поїхати там в музей, щось відчути якісь нові емоції, тоді це про відпочинок. Тобто це треба розрізняти. Ну, я не виключаю того, що реабілітація – це теж ок. Оскільки там буває, ну, все буває в житті, да? Ну, от, наприклад, у вас у ведучих там тривалі тижні, де зранку до пізньої ночі, і тоді, звичайно, потрібна реабілітація. От дуже цікаве запитання, поки Андрій там каже, що да, 100%. Так, знаєте, буває такий момент, коли ти лягаєш спати, тільки вже бачиш сон тобі каже, гей, я до тебе вже прийшов, але якийсь там дзвіночок чи ще щось, ти прокинувся, і ось цей момент, ти про хоп, і такий, а як заснути? Це також психологія впливає на це? Ви весь час ставите питання, чи впливає на це психологія. Ну, взагалі, психіка – це умовно такий орган, який допомагає людині адаптуватися в навколишньому середовищі. Психологія – це наука, яка вивчає психіку, да? Психічні процеси, стани, явища і так далі. Є певні біологічні ритми.
І от сон, коли ми говоримо про сон, це мова йде про саме отакий біологічний ритм, який перебування в бадьорому стані, перебування у вісні. Так складено природою. Так складено природою, що відповідно до нашого біологічного ритму, да, темніє на вулиці, і нам хочеться лягти спати. Ну, тобто, так закладено нам природою. Якщо ми починаємо порушувати якісь процеси природні, що відбувається? Катаклізми, да? Це природі так. І так з нашою психікою. Так. Розумієте, про що я говорю? Так, якщо щось пішло не так, тоді збивається якийсь ритм. Збивається ритм, і дійсно ми себе відчуваємо не дуже добре, дійсно нам хочеться якимось чином це виправити, виправити це неможливо, ми починаємо щось робити, психічно, емоційно переживаємо це. І все це настільки взаємопов'язано, що з цим треба розбиратися. А якщо, знаєте, людина є, от зараз розберемо дві ситуації, яка хворіє, наприклад, якось Олеся буває період безсоння, да. І є люди, які весь час сонливі. Наприклад, зараз особливо погода починає вже на нас так всі впливати, і з ким не поговорю, понеділок, вівторок, день складний для всіх. То як, наприклад, боротися з цим станом, який ви дали поради, щоб все ж таки легше вийти з стану безсоння і нормалізувати свій сонний графік, і так само зробити з тим, коли ти багато спиш? В першу чергу я пропоную дослідити, що зі мною таке відбувається, що я здійснюю свою діяльність саме в такому ритмі. Да? Чому, може, це мій тиск, да? І він падає, і я хочу спати. Це може бути такі біологічні процеси. Дослідити, в який момент зі мною таке трапляється, що відбувалося до того, а що після того. Чому... Чи безсоння – це мій перманентний стан, да? Чи якісь таке явище, такі феномени, які там раптово відбуваються. І після того, як ви дослідили цей стан, тоді можна з цим щось робити. Да? Угу. Тобто, якщо це впливає на якість вашого життя, скажу як психолог, зверніться до спеціаліста. Ми вас розуміли. Зверніться до спеціаліста. До речі, є певні такі прості вправи, які можна здійснювати там ввечері перед сном. А можемо показати їх? Ой, можемо. Давайте. Давайте. Треба вставати. Бажано встати, напевно. Оскільки, так. Все нормально. Все нормально? Оскільки нам потрібна діафрагма, да? Вправа дихальна. Угу. Зразу попереджаю, що таку вправу бажано робити 10-15 разів, краще ввечері перед сном. Угу. Я рахую до 5, ми вдихаємо, і рахую до 7, видихаємо, угу. Але одне і те саме повітря. Я рахую? Давайте. Поїхали. Вдихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. Видихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз? Угу. Але це мій ритм. Угу. У вас має бути свій ритм. Ми поки що йдемо по вашому. Да. Добре, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А це нормально, що я хочу зівати зараз? Що-що? Позіхати хочеться. А пішов кисень в головний мозок. Лягай. Да. Ви просили вправу, да? Спрацювало одразу. От бачите? Зателефонуйте завтра мені, будь ласка. Да. Ще є такі, знаєте... Іноді люди нехтують такими вправами, але вони дієві. Наприклад, якщо ви стикаєтесь з таким станом безсоння, і це не медичні якісь фактори, біологічні, да, а думки по колу. От ти не можеш заснути, да, весь час почула, це не моє ноу-хау, да, я почула його, прочитала. І я вам можу сказати, що це працює. Ви лягаєте спати і перед тим накидайте план роботи на наступний. Що ви маєте робити в наступний день? Але є одна умова. І це дійсно працює. Не можна перечитувати. От ви її написали, але не перечитали. Написали і відклали. Тому що, коли ви перечитуєте і там десь щось уточнюєте, ви запускаєте оцей механізм думок по колу. Уявляєте собі, як воно працює?
психіка дивна річ. А дивіться, якщо ми ще поговоримо про... Ми поговорили про те, що можемо писати щось ввечері і весь час про це потім думати, а момент снів. О, знаєте, інколи буває, щось наснилося. І є як позитивні сни, так і негативні. Часто кажуть, що це, ну, може бути різний рід факторів. Наприклад, з вашої точки зору, що впливає на наші погані сни? Скажіть, будь ласка, що... Я перепрошую так, вас, так. Да? А що ви маєте на увазі під негативними снами? Це, знаєте, коли страшно, коли ти прокидаєшся, такі, а, ну, прям кошмар наснився. Так. Літав у вісні, значить, ростеш, пам'ятаєш? Ну, це так. Або, там, знаєш, пливеш у човні, там, ну, тому подібне. Просто момент того, що ти прокидаєшся, ну, стривожений весь, ти розумієш, що щось наснилося те, що ти не хотів би. Чим це спричинено? Це також перевтома, чи що це? Ну, знаєте, як... Фрейд казав про сновидіння. Сон – це прямий шлях до несвідомого. Те, що ми думаємо несвідомо? Так, і от ви говорите, да, я якось так цікаво ви побудували фразу, ну, я б не хотів про це знати, ага. Да, відчувати, але у вісні воно приходить. Так, зазвичай так. Да, і тому ті, хто досліджують сновидіння, психоаналітики, які будують свою роботу, в тому числі і на дослідженні сновидінь своїх людей, які до них звертаються, да, то ми можемо говорити, це такий королівський шлях до несвідомого. Ну, так говорять психоаналітики, так писав Фрейд, раджу то тлумачення сновидінь. Він дуже гарно там описує, як працює це. Але ми маємо розуміти, що у вісні ми перепроживаємо певні емоції, з якими, можливо, стикнулися протягом дня, але не усвідомили їх. І от оскільки оця цензура, вона знімається у вісні, і ми у вісні можемо зіткнутися з цими емоційними станами, які начебто пройшли повз, але ми не забули про них. І взагалі кажуть психологи, що людина нічого не забуває. От ситуації, з якими стикають, от в тлумаченні сновидінь Фрейд дуже гарно про це пише. Да, навіть повз пройшовши людина може прийти нам у вісні, як, не як людина, на яку ми звернули увагу, а просто як фон. Да, але вона якось відобразилася в нашій психіці. А можна ще одне запитання? Якщо відсутність сну взагалі, ну, тобто, нічого не сниться тобі, це нормально чи це ні? Слухайте, все нормально. Все нормально. Все нормально. Ми нормальні, якщо вам щось сниться погане або позитивне, або взагалі нічого не сниться, ви нормальні. А не Ніна, пам'ятай, якщо ти не бачиш снів і довгий період, це означає, що ти хропеш. Так що, так. Так що... Слухайте, я про це не чула. Ти чула? Не чула. Це науковий факт, до речі. Що, якщо ти не якщо бачиш... Не, якщо певний період часу ти не бачиш снів, це означає, що ти так тракторець. Кімнаті. Але я тут можу спростувати, бо є в мене теж, ну, люди багато спілкуємося про сни, бо якось так, наче інколи в сни хочеться повірити, то кажуть, що це, ну, якби люди, ну, не бачать сни і просто сплять. І просто сплять, але є люди, які бачать сни, але тракторці такі. До речі, ну, не виключають оці сни, які там передбачають щось. Навіть Фрейд не виключав цього. Так, на цій містичній ноті, ви знаєте, нам не хочеться, але слід завершити наше інтерв'ю. Проте ми розібралися з тим, давайте трішки підсумуємо. Що нормально, що ненормально, чи все нормально? Це індивідуально. Тобто це індивідуально, кожен підбирає сон під себе, те, що бачить, то ваша особливість. Перманентне безсоння – це спосіб, це як знак того, що треба подумати про свій психічний стан, про свій біологічний стан і не нехтувати оцим станом тривалого безсоння. Тобто, це те, що дає можливість звернути увагу на себе. Ось такі невеличкі поради сьогодні нам розказала Наталія Поступальська, про психологиня, а саме про сон. Все нормально, спіть, відпочивайте, просто відновлюйте свої сили. Це зі сном, правильно? Але якщо є проблеми, є спеціалісти, до яких можна звернутися. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, як завжди, ми вас здивували та проінформували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно підписатися, поставити вподобайку і завжди бути поруч з нами.